Бориспіль вшанував пам'ять про полеглих солдат у часи Другої світової війни покладанням квітів. Сьогодні, 4 травня, міська влада, представники громадських організацій, аеропорту Бориспіль та містяни відвідали пам'ятні знаки та братські могили героїв, яких забрала війна. Про це вже за мить у програмі «Про головне». Розпочали покладання із Клишового меморіально-паркового комплексу. До пам'ятного знаку, де перепоховано 494 захисників вітчизни, які загинули у вересні 41-го року. Також шанували пам'ять екіпажу літака Ан-30, збитого над Слов'янськом, та загиблих учасників АТО, могили яких теж знаходяться на території комплексу. Сьогодні возлагає дань погибшим в честь преддверия 71-ї годовщини Победы в Великой Отечественной войне. Мы возлагаем здесь цветы и отмечаем это салютом. Також салютували на честь солдатів Другої світової війни на кладовище по вулиці Покровська, де відбулося покладання квітів. Звідти бориспільці вирушили до братської могили активістам, які були масово вбиті німецько-фашистськими загарбниками у грудні 41-го року. На пам'ятних плитах викарбувані імена солдат із Бориспільського району. На сьогоднішній день війна йде на Восток, і ми, звісно, гордимося нашими дідами, стариками нашими, що, і, скажімо так, беремо з них примір. И я думаю, что мы их не подведем, и мы так же само будем, как и они защищали нашу родину, мы будем защищать свою родину, Украину. Відвідали також братську могилу по провулку Бежівській. На цьому місці 41-го року німецькими окупантами було розстріляно групу активістів міста Бориспіль. За могилою ось уже 43 роки доглядає Віра Нікітченко. Дозвольте мені в присутності вас від імені Бориспільської організації ветеранів выразить подяку Никитченко Вере Миколаевне за активную громадскую позицию, вшанування памяти загиблих воинов під час Великої Вітчизняної війни та з нагоди відзначення 71-ї річниці від Дня Перемоги. Щороку силами Віри Миколаївни це місце заквічене, охайне та прибране. Спонукала містянку доглядати за могилою, побачена нею ексгумація тіл убитих. Привезли труни і їх вибирали, і ложили в труни, і потім повезли їх у цього. У центр, на братську могилу. О. Ну і з тих пор я почала їх вбирати, мені просто, знаєте як, і жаль. Вшанували також покладанням квітів могилу невідомому солдату на цвинтарі по вулиці Бежівка та братські могили на кладовищі по вулиці Тургенєва. Звідти громада вирушила до місця, де було закатовано німецько-фашистськими загарбниками активістів села Нестерівка. Ми якраз зараз знаходимося біля цієї могили, де голова сільської ради, яка виконувала функції громади, її обрали, от, будучи вагітною, її заживо повісили на дереві. От останки цього дерева, що тут збереглися. Тому в ім'я того, щоб пам'ятати, щоб цього не допустити, і що таке людське життя, ми цінували це. Тому такі заходи ми проводяться. Не, ще раз підкреслюю, не для того, щоб галочку поставити. Ну і плюс наближається поминальний тиждень, от 9 травня. Тому ми ще раз і ще раз згадуємо поіменно всіх, хто віддав своє життя за незалежність, за це мирне небо, яке сьогодні над головою. Завершився захід біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам, де також відбулося покладання квітів. Супроводжували громаду під час відвідування могил воїнів працівники патрульної поліції Борисполя. Від імені всього управління патрульної поліції міста Борисполя ми також хочемо подякувати воїнам Другої світової війни за їхній високий внесок в наше життя. Також подякувати воїнам, які зараз воюють в зоні АТО та оберігають наш правопорядок. Програму заходів з нагоди відзначення Дня пам'яті та примирення та 71-ї річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні можна знайти на сайті міської ради. Для вас працювала Тетяна Поминальна. Пам'ятаємо про тих, хто віддав своє життя, боронячи нашу батьківщину.